Сморід на Північному особливо дошкуляє людям влітку. Звідки він розповсюджується, точно ніхто не знає. Тому кожен висуває свою версію. Запахи не відчуваються. Є і часто навіть є таке. Тільки ми звідки-то не можемо догадуватися. Ну, мусорка. Ну, ще є така, так би, слухи, що, можливо, льонокомбінат. Бо там теж є свої процеси хімічні по обробці матеріалів. Запах, ну, такий специфічний, як би вам сказати. На друзі. Знаєте, як будто якась тварина десь віджила і її забули прибрати. Може, якісь сміття, не знаю, ну, щось таке дуже неприємне. Припущення, що сморід йде з очисних споруд водоканалу, ми вирішили перевірити. Про проблему жителів Північного на підприємстві знають. Пояснюють, що подібні запахи з'являються внаслідок загнивання біологічних решток, коли в атмосферу потрапляє сірководень. Саме цей газ і дає неприємний запах. Деякі запахи можуть бути при технологічних роботах на очисних спорудах, але ці запахи не інтенсивні. Настільки інтенсивний сморід міг би виникнути лише за умови повної зупинки очисних споруд, говорять фахівці. Однак таких випадків тут не пригадують. Порушень технологічних режимів очистки стічних вод, що могли за собою мати негативні наслідки, тобто відчуття запаху мешканцями північної частини Рівного, у нас не було. Тим часом на скарги людей відреагували у Рівненському міськвиконкомі і таки встановили джерело смороду. Його, як з'ясувалося, поширюють відстійники Шпанівського експериментального заводу харчових екстрактів. В результаті співбесід з мешканцями Шпанівська ми прийшли до висновку, що при перепаді тиску запахи виділяються з бардових полів даного підприємства. І хоча винуватців смороду знайшли, однак усунути його навряд чи вдасться, каже Василь Росовський. Міська влада Рівного не має законних підстав вимагати від керівників підприємства ліквідувати свої відстійники, оскільки офіційного заключення про те, що неприємний запах шкодить здоров'ю людей, немає. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».